Доброго здоров'ячка! Мене звати Мигаль. Я тобі подашто розказую за карпаторусинську бесіду. Низько з вами поговоримо маленько за граматику. Кіть конкретно за часослово «бити», котре у нашій бесіді мінять свою форму в зависимості від того, за яку особу в реченньовися говорить. По особам воно у нас визира так. Я єм, авать фонетичні варіації, ім. Ти єсь, авать фонетичні варіації, ісь, деколи просто с. Там голосна буква гонна випасти. Ото пак вийдемо на прикладах далі. Він, оно, вона є. Ми сме, авать ісме, авать єсме. В єсте, авать істе. Вони суть, авать суть. Мняткусь на кінці тут вже зависить конкретно на твердость того діалекта. Такі форми ми фурт видимо при творенньові минувшого часу та й доста часто при творенньові речень теперішнього часу. Давайте поникаємо на конкретні приклади. Перша особа єднина – минувший час. Вчора був у Вароші. Авать бивим учора у Вароші. Авать у Варошем учора був. Теперішній час – шоферем. Ідемо далі. Друга особа єднина – минувший час. Вчорась був упивший. Авать упившийсь був учора. Авать бивись учора упивший. І видимо тільки одміна часослова бити фурт буде на другій позиції в реченняві. Теперішній час – шоферись. Вать даже майдове речення можеш придумати. Но тать пак шоферись, ні? Третя особа єднина, то й все просто. Він, вона, оно є. Про творення минувшого часу ся не існує. Перша особа множини. Минувший час. Ходили сме у Варош. Авать у Вароші сме ходили. Теперішній час. Ей, бо фатьови сме. Друга особа множина. Минувший час. Били сте вчора у Вароші? Авать у Вароші сте вчора били? Теперішній час. Йой, бо дуже сте нарваті. Третя особа множина. Теперішній час. Вони суд. Авать суть. Кушав йому же яблука. Добрий суд. У цих прикладах, видите, я то все писав поокреме. Або наші люди то часто пишуть разом. Чого так? Бо є таке поняття, як фонологічне слово. Ото коли пару елементів речення зливаються на слух уєдно, споза того, на декотрі з тих елементів просто не паде наголос. То воно ся так чує, ніби то просто єдно слово таке зліплене. У прикладах зверху видимо, що одміна часослова бити усеся обстає без наголосу. Споза чого на слух вонося усе ліпить із передущому словові. У нас, наприклад, є слово «учора», або не є у нас слів «учорась», «учорасьме», «учораєм», щось таке. Технічно то два слова. Чи мусить їх туди писати по-окреме? Я вам тут не шефу, би вам дасть що розказувати. Видите, я то пишу по-окреме. Або я то пишу по-окреме, споза того ж, мені ся пак то многим легше читати. І многим легше ся розуміє, бо я вижу, що то суть деякі окремі слова, які несуть у собі інший контекст. Наприклад, «учора сме», та тут ми видимо, що одне слово передає нам час, що було вчора, а друге слово, друга частка «сме» передає нам ото «м». Я та ще когось разом зі мною. І нас двоє-троє не знав.
ми можемо поникати на то, як другі слов'яни рішали подобні граматичні нюанси. Наприклад, у чехів часослово бить, фурця пише окремо в реченньові. Наприклад, вчора сем ходив до міста. Тут видимо, що нося пише окреме. Або в той самий час видимо, що чехи пишуть негативну частку із словом фурт на єдно. Там, де, наприклад, українська бесіда на охтему, то пише по-окреме. Не робив, не ділав. Частка ся, котра в нас так фунгує в чеській бесіді, гонна бути як у спередпозиції, так у постпозиції, та у нас фурт пише по-окреме. В українській бесіді то ся сильно упростило, частка ся була витручена в постпозицію, а лише в постпозицію, зато у нас фурт пише разом із глаголами. Наприклад, по-чеськи я можу поїсти «я се народил», а вать «сем се народил», а вать «народил се», та й так далі, а по-українськи то буде сугубо «народився». У нашій русинській бесіді теж ми можемо то мати як у предпозиції, так у постпозиції. І це була сугубо ілюстрація того, що кожна слов'янська бесіда мала такі граматичні проблеми, і вони їх рішили не однаково. Тобто, як нам писати? Ну, я тут все старався писати по-окреме, сугубо споза того, що так се легше читати. Або, ото ще не значить, що ви мусите писати то окреме, можете писати разом, кіть вам так майпарує. Тут головне, аби ми ся розуміли. Так, не? Страшної хиби в тому не є, кіть напишете то разом. Та й видимо доста прикладів, ось деякі другі слов'яни то теж пишуть разом. Та й у поляків там система доста подобна. Є, наприклад, фраза «задзвонив бим до тебе». Та тут видите, ось все зліплено нараз. Ну добре, красно дякую. Щися з вами увидимо, показкуємо. Будьте здорові, сукотіться, майтеся. Красно дякую всім читовим фатьовам за поддержку на Патреонові.